Глядачі, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. В описі до відео та коментарях посилання на наш новий канал. Підтримайте! Не так давно Дмитро Ярош заявляв, у випадку спроб антидержавних формувань, ОПЗЖ та їм подібних, дестабілізувати ситуацію у державі, українська добровольча армія готова всіма наявними силами і засобами допомогти державним силовим структурам у придушенні антиукраїнського заколоту. Дмитро Ярош окреслив кроки для деокупації України, серед яких назвав обов'язковим ліквідацію партії «Опозиційна платформа за життя». На його думку, ця політсила є антидержавною. Без проведення широкомасштабної військової операції, цілеспрямованої і системної діяльності наших спецслужб за лінією фронту і в Росії, зачистки інформаційного простору України від антиукраїнських так званих ЗМІ, ліквідації антидержавних політико-фінансових бандформувань в тилу, типу ОПЗЖ та партії Шарія, створення дієвої добровольчої територіальної оборони і так далі, забезпечити вихід України на неконтрольовані ділянки східного кордону нашої держави неможливо, написав Ярош в Фейсбук. Він зазначив, що зараз рух опору капітуляції пропонує свій план щодо окупованих територій Донецької і Луганської областей, але в ньому не вистачає головного – військової складової. Разом переможемо. Щодо ОПЗЖ, він цілком правий. Їх потрібно закривати надовго, і ось чому. Хто такий цей Віктор Медведчук? На думку українських істориків, з радянською міліцією він співпрацював ще з 70-х років. Саме тому йому багато чого сходило з рук. Саме тому його і зарахували на юридичний факультет Київського університету Шевченка. Згодом став адвокатом у ряді одіозних і політичних справ совєтської влади. Він захищав, чи то вірніше сказати, допомагав звинувачувати українських поетів і дисидентів – Юрія Литвина, Василя Стуса, Миколу Кунцевича. А потім Радянський Союз наказав довго жити і, здавалося б, все. Колишні його посіпаки залишилися на узбіччі історії. Але Медведчук і тут виплив нагору. Став юристом, який обслуговував інтереси таких людей, як, наприклад, брати Суркіси. Саме вони і познайомили Медведчука з другим президентом України Леонідом Кучмою. І це було доленосне знайомство. Спершу Медведчук став лідером провладної партії СДПУО, а потім головою адміністрації президента Кучми і його сірим кардиналом. Пам'ятаєте такий термін «темники», так звані «теми неділі»? Це документ, який за часів Медведчука розсилали усім засобам масової інформації. Саме ці теми і мали висвітлювати журналісти. Але помаранчева революція поставила крапку на політичній кар'єрі Медведчука. Так тоді здавалося. Він справді зник на довгі роки з політичної арени. Протягом років про втілення пекла часів Кучми ніхто не згадував, аж допоки у 2013 році він не завісив увесь Київ рекламою свого українського вибору – громадської організації, яка пропагандувала мир, дружбу і жвачку з Росією. Після нападу Росії на Україну у 2014 році ці лозунги були аж занадто безглуздими. Але Медведчук став перемовником від України і єдиною людиною, яка могла літати напряму в Москву. Саме за кришування СБУ Медведчук зміг створити свою власну бізнес-імперію на продажі російського дизелю і газу в Україні. Саме ці гроші допомогли йому придбати аж цілих три телеканали – 112, NewsOne і ZIK. Ще один український голуб миру – Вадим Рабинович. Ми нагадаємо його останню витівку. Я сподіваюся, що ми будемо святкувати найближчі роки ще одне свято – рік звільнення України від фашизму, сказав Рабинович на Погоджувальній раді голів депутатських фракцій та груп. Борець, що тут ще скажеш? Людина з твердими переконаннями, напевно, при Союзі був сумлінним піонером і комсомольцем. 1974 року Рабіновича виключили з комсомолу за аморальну поведінку, а 20 січня 1980 року арештували за звинуваченням у розкраданні державних коштів в особливо великих розмірах. Що цікаво, тоді за майбутнього борця за радянські цінності вписався генеральний прокурор страни Советів. Проте у 1982 році Рабінович знову був звинувачений за тією ж статтею і засуджений до 14 років позбавлення волі. У в'язниці був завербований кегебістами. Вийшов на свободу у 1990 чи 1991 році. Чим тільки не займався Рабінович після 1991 року. Він і нафтою торгував, і був одним з співзасновників телеканалу «1+1», і громадянство Ізраїлю отримав. СБУ навіть забороняло йому в'їзд в Україну. Правда, ненадовго. Про цього персонажа можна ще багато розказувати. І про його бізнес, і про звинувачення, і про те, як він перебігає з одного політичного табору до іншого. Але, думаю, ви вже зрозуміли усю глибину цього мегаполітика.
Питання до СБУ і правоохоронців. Чому ці персонажі досі на свободі? До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок.